У нас залишається досить мало часу. Хотілося б почути ваш прогноз, ну, скажімо, на літо і, ну, скажімо, на осінь. І що буде в ринку? Ну, дивіться, як людина, яка в ринку, я не маю права давати якісь прогнози. Очікування чогось, ну, дивіться, немає ніяких передумов для якихось стрімких там або злетів, або падінь на сьогоднішній день. Все залежить від загального економічного стану в Україні. Якщо буде все нормально в Україні, то і ринок нерухомості буде плавненько проходити літо, осінь з певними сезонними коливаннями, з певними змінами попиту. Але на сьогоднішній день ми залежимо від економічного стану взагалі країни. Ну що ж, дякуємо вам, що завітали сьогодні до нас. Я ж нагадаю, що нашим гостем був Анатолій Топол, віце-президент Асоціації професійних управляючих нерухомістю. З ним говорили про попит на нерухомість у столиці, елітне коливання цін, оренду та взагалі продаж і купівлю житла. Час летить невпинно і вже проминула половина нашого ранку по-київськи. Втім, попереду у нас ще є багато цікавого. Найближчим часом ви дізнаєтесь про таке. Зокрема, наша Олена Бережнюк розповість про ремонтні роботи вуличного дорожнього покриття у столиці. Достовірний та завжди позитивний гороскоп вже незабаром. За що в Україні нагороджують званням героя? Про це в День героїв розповість Микола Омельченко, член Українського геральдичного товариства. Буде неодмінно цікаво, тож залишайтеся з телеканалом «Київ». Повертаємося у студії «Ранку по-київськи». Дякуємо, що не перемикаєте. Ми завжди готові дарувати вам гарний настрій та позитив. Відтак, врятований австралійцем верблюд допомагає йому на кухні. Житель Австралії відбив тваринку у собак у 2014 році, коли малюку було усього кілька днів від народження. Відтоді верблюд Тео, якому нещодавно виповнилося 2 роки, офіційно є мешканцем центру з порятунку кенгуру. Адже Кріс Барнс – його рятівник, засновник цього закладу. Проте, здебільшого, Тео стирчить у Барнса в будинку, де постійно втручається в кухонні справи. Він любить допомагати на кухні, дивитися, як готується їжа, і весь час норовить спробувати першим те, що вариться і смажиться. Загалом став розпещеним і поводиться за пані брата. Ну що ж, цей милий верблюдик нагадав, що варто не забувати про сніданок, тож не боріться із приготуванням, а ми будемо крокувати далі нашим бадьорим ефіром. Ну і, власне, продовжимо добіркою свіжої інформації. Отже, сьогодні Україна і США підпишуть угоду про взаємну допомогу між митними адміністраціями. Про це повідомили в прес-службі Кабінету міністрів. Відтак, прем'єр-міністр Володимир Гройсман зустрінеться зі спеціальним уповноваженим з питань захисту митниці та кордону США Робертом Джилем Керліковським, щоб завізувати документ. Крім того, згідно з інформацією, буде продовжено роботу над посиленням співробітництва у митній сфері з іншими міжнародними партнерами. Аналогічні угоди вже укладені з Хорватією, Боснією і Герцеговиною. Також в процесі підготовки угода з Об'єднаними Арабськими Еміратами. Вибори на сході України мають відбутися за високими стандартами ОБСЄ і українським законодавством. На цьому наголосила перший заступник голови Верховної Ради України Ірина Геращенко. За її словами, Україна віддана виконанню Мінських угод, але Росія так само має виконувати домовленості у повному обсязі. Окрім того, на думку Ірини Геращенко, не може йти мова про відтермінування безвізового режиму для України з боку ЄС. Вона зазначила, що Україна виконала всі умови плану дій візової лібералізації. Рух тролейбусів номер 5, 8, 9, 17 відновлено у зв'язку з частковим завершенням ремонтних робіт на бульварі Тараса Шевченка. Про це повідомляє комунальне підприємство «Київпастранс». Водночас автобуси маршруту номер 114 продовжують курсувати зі змінами. Детальніше про розклад маршрутів дізнавайтеся на сайті «Київпастрансу». Тролейбусну лінію, яка з'єднає станцію метро «Академмістечко» і житловий масив Новобіличі, незабаром відкриють у столиці. Про це повідомив заступник голови КМДА Ілля Сагайдак. За його словами, вартість нового тролейбусного маршруту обійдеться столичному бюджету у понад 10 мільйонів гривень. Окрім того, у зелених зонах Києва, таких як Труханів острів, незабаром можуть з'явитися невеликі електробуси. Вартість проєкту на даний момент невідома. І до новин спорту. Українець Андрій Говоров завоював свою 2-ту медаль на чемпіонаті Європи 2016 з водних видів спорту в Лондоні. До золота на 50-метрівці батерфляєм Говоров в заключний день змагань додав срібло на дистанції 50 метрів вільним стилем. Українець поступився французу Флорену Мамаду, бронза
У цьому виді дісталася британцю Бенджаміну Проду. У підсумку, українські плавці здобули в Лондоні 5 нагород. Одну золоту, 2 срібні та 2 бронзові. Нові правила в парку «Наталка». Вперше в Україні команда дизайнерів розробила і встановила кілька антивандальних доброзичливих табличок з правилами. Нові правила парку – це перша цеглина у фундамент довгострокових, добрих взаємовідносин із відвідувачами. Що ж це за таблички? Який вони мають вигляд, нам вже готова розповісти і показати наша журналістка Олена Бережнюк. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, доброго ранку тобі ще раз. Отже, розповідає, що зображено на табличках, а іще краще показує їх і нам, і нашим телеглядачам. Доброго ранку, студія. У нас ось табличка біленька, вона зерною. Таблиці у нас в парку поки що тільки 3, але, можливо, будуть і ще. Ця табличка антивандальна. І на ній, власне, дуже цікаві такі написи незвичайні, незабороненої форми, тому табличку називають доброю. А, власне, детальніше про ці написи і про те, чому все-таки вони добрі, нам розповість громадський активіст Гліб Антоненко. Здравствуйте. Действительно, сделали такие таблички, чтобы в доброй форме показывать людям, какие есть правила в парке и каким лучше, какие правила надо соблюдать. Первое, это мы видим, что ты влучишь. Машинам асфальт, людям газон. Бережи парк, залишь вогонь в думках. Розмінуємо територію за своїм собакою. У парку є майданчик для вигулу собак. І насолоджуйся відпочинком у парку. І от... Благодаря таким правилам хотим показать, что в парке, там, где зеленая хорошая зона, ну, разводить костер и жарить плохие, то надо цивилизованным быть и убирать за своими собаками. И на автомобилях тоже в парке делать нечего. Либо какие стоят инициативы у парку, какие вот тут на Ну, тут мы недавно, благодаря инвесторам, установили туалет в парке. Теперь люди более культурно могут пользоваться. Не там оставлять другие вещи. Также мы планируем в субботу уже показать первое кино в бесплатном кинотеатре летнем, так что приходите. Власне, ось цікаво, чи з'являтимуться ще такі таблички, і чи плануєте змінювати трішки їхній дизайн і ось інформаційне наповнення? Ми над цією табличкою працювали півгода. Тобто у нас багато дискусій було, як це краще зробити. Действительно, мы планируем еще устанавливать такие таблички по всему парку и улучшать их дизайн и добавлять новые правила. Глібе, ми дякуємо вам, Олено, дякуємо і тобі. Я ж нагадаю, що це була наша журналістка Олена Бережнюк, котра розповіла про нові антивандальні таблички у парку «Наталка». Серед українців вважається найпопулярніша гра – це... футбол. Ось, Влада, як ти гадаєш, чому саме футбол обрали собі українці? Слухай, ну, не знаю. Взагалі, футбол – гра номер один. Якщо так порахувати, то, напевно, мільярди дивляться футбол, мільйони грають у футбол. Тому, ну, дійсно, це, напевно, найпопулярніше не те, що в Україні, а, напевно, в всьому світі. Ну, тобто, в цьому своєму вподобанні українці не відрізняються від інших. Не відрізняються, але ось згадати, як українці вміють вболівати, згадаємо Євро-2012, ну, в середмісті столиці це було просто, ну, феєричне свято. Я думаю, про це ми не лише згадаємо і станемо вже безпосередніми вболівальниками менше, ані за місяць. А, власне, ось вчені з університету Копенгагена у ході дослідження змогли довести, що футбол здатний істотно понизити ризик переломів кісток при падіннях. Згідно з результатами експерименту, регулярні заняття футболом зміцнюють м'язи і кісткову тканину. Дослідження велося протягом 3 років і охоплювало різні вікові і гендерні групи. Так, у чоловіків віком від 20 до 40 років, що активно займаються футболом, через 12 тижнів регулярних занять середня маса волокон чотириголового м'яза стегна зросла на 16%. На 3 підвищилася щільність кісткової тканини ніг. Цей же ефект відзначили і у жінок, яким для досягнення аналогічних показників довелося грати у футбол на 2 тижні довше. А ось які іще спортивні ігри корисні та актуальні нині в Україні, знають наші журналісти і готові поділитися цією інформацією просто зараз. Передбачити наближення літньої пори можна не лише спостерігаючи за поверненням птахів, а й за потоком клієнтів у фітнес-клуби. Однак прибрати животик та підкачати м'язи для того, щоб привабливо виглядати у майці та футболці, можна не лише у спеціальних спортивних закладах, а й просто неба.
На сегодняшний день в столице существует 4370 различных площадок. Это и спортивные площадки, это и крытые спортивные площадки, это и комплексные спортивные площадки. Тренажерных площадок существует 291 площадка. И еще идет на увеличение, потому что очень активно делают, скажем так, простіші площадки наші активісти воркаута. За словами чиновника, за останні роки інтерес до спорту у киян стрімко виріс. І зумовлено це не лише великою кількістю спортивних подій в столиці, а й тим, що активний відпочинок став доступнішим. Для того, щоб гарно виглядати та дбати про здоров'я, не обов'язково платити великі гроші у тренажерних залах. Треба лише мати трішки часу для себе та, звісно, натхнення. Це підтверджують і хлопці, що займаються воркаутом. Такі майданчики доступні абсолютно для кожного, від маленького, так сказати, від дитини до дорослої людини, яка може підтримувати свою форму фізичну на них. Тобто тут доступні абсолютно всі вправи з власною вагою тіла. Та все ж найліпшим, за словами дворових атлетів, вважається майданчик, що розташований у столичному гідропарку. Незважаючи на те, що побудований він ще у 70-х, своєї популярності не втрачає й нині. Тим паче, що біля нього знаходиться й тренажерна зала, яка відкрита цілодобово круглий рік. А качати тут м'язи на саморобних штангах можна абсолютно безкоштовно. Однак для того, щоб здобути рельєфність тіла, піднімати важке залізяча не обов'язково. За словами хлопців, достатньо і ваги власного тіла та мінімального набору спорядження. Турнік, брусья, кольца, ну так, стінка шведська, це і все, в принципі. Ну і віджимання від полу теж. Головне, за словами хлопців, чого не вистачає на таких майданчиках – це інструкторів. Хоча навіть звичайних вказівників з переліком та кількістю вправ було б достатньо. Зараз є популярні такі ставлять борди на майданчиках. Там вказуються певні вправи, певна послідовність виконання вправ, тобто виконання розминки, виконання основної частини тренування. А для тих, хто все ж таки вирішив тренуватися самостійно, радять не кидатися похапцем робити вправи до повного виснаження. Великі навантаження без належної підготовки завдадуть більше шкоди, ніж користі. Та додають, від спорту, як і від життя, потрібно отримувати задоволення. Сьогодні, 23 травня, в Україні відзначається День Героїв – свято пам'яті борців за волю нашої держави. Передусім, лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришників, українських січових стрільців та вояків армії УНР та УНУПА. Свято було приурочено до сумного дня 23 травня 1938 року, коли в Роттердамі вбили Євгена Коновальця. До здобуття Україною незалежності його відзначали підпільно. А щороку… А широкого розголосу воно почало набувати з 1992-го. Тож у такий день у студії «Ранку по-київськи» хочемо поговорити про те, хто такі герої, а також хто і за які заслуги має честь отримати таке звання. Наш експерт Микола Мельченко – член Українського геральдичного товариства. Пане Миколо, доброго ранку. Добрий ранок. Що завітали до нас. Доброго ранку, пане Миколо. І, власне, звання Героя України – це державна нагорода і, власне, найвищий ступінь відзнаки у нашій державі. Давайте розберемося, за що присвоюється і кому. Звання Героя України було засновано в країні 23 серпня 1998 року. Досить давно тоді це була відзнака президента України, тому що не було закону про державні нагороди. Вища нагорода в країні, яка має два ордени. Ці ордени рівнозначні за своєю значимістю. Один з них дається за трудові досягнення перед Україною, значні, а інший дається за мужні вчинки, такі, наприклад, як зараз по захисту нашої держави на сході країни. У нас вони представлені, так? Давайте розповімо, де який? Де за трудові досягнення, а де… Зараз я розповім, так. Перше нагородження, присвоєння звання Героя України відбулося в 98-му році, трохи пізніше, через два місяці після його затвердження. А… Це був орден держави. А трохи ще пізніше орден «Золота зірка» – це майже через рік. На сьогоднішній день в країні 400 всього за 15 років, більше 15 років вже пройшло, у нас всього 420 героїв України. Це дуже мало.